Доброго дня. Ось моя посилочка. Сир кисломолочний, не жирний. Зараз ми подивимося, що це мені тут прислали із магазину від Тімірової Марії Олександрівни. Дуже цікаво. Так. Ось моя накладна. Ми бачимо, що тут має бути кокосове молочко сухе і лимонна кислота. Ось мої інгредієнти. Це кокосове молоко сухе. Це інгредієнт для маски для волосся. Дивимось, тут 25 грам. Терміном придатності до 10.2019 року. Производитель Таїланд. Те, що треба. Має бути в кількості 4 штучки. Отже, так і є. Раз, два, три. І четверта упаковочка. Все ціленьке, акуратно закрите. Нічого ніде не висипається. Без грудочок. Дуже гарний має вигляд. Кокосове молочко. Побачимо, що за масочка в нас вийде. В інтернеті дуже-дуже її радять. І лимонна кислота. 1 кілограм. Ось мій кілограм лимонної кислоти. Це я буду використовувати для миття сантехніки. І для зняття нальоту у чайнику. Дуже рекомендую. Дякую за увагу.